І до слова, сьогодні день народження поняття «тітушка». Саме цього дня 2013 року стався знаковий інцидент на Великій Житомирській у Києві. Під час масових акцій у столиці сталася бійка, в якій хлопці у спортивному чіткому одязі напали на журналістку «П'ятого каналу» Ольгу Сніцарчук та фотографа Влада Соделя. Журналісти швидко ідентифікували одного з них, то був Вадим Тітушко з Білої Церкви. Відтоді подібних провокаторів так і називають за його прізвищем.